Уже тиждень в аеропорту кипить робота. Дорожники без вихідних розширюють злітно-посадкову смугу до 40 метрів. Кошторис робіт – 12 мільйонів. Керує процесом румунська компанія, яка і виграла тендер. Технологія, звичайно, їхня ж. Матеріали використовують спеціально для асфальтування аеропорту. І вже за декілька днів тут зможуть приземлятись літаки. Ремонт смуги плануємо закінчити у неділю. Працюємо щодня і вже встигли закласти 5 тонн асфальту. У роботі використовуємо звичайні матеріали. Єдина відмінність, як бачите, ці білі смуги – це спеціальний жорсткий матеріал, який ми ставимо між існуючою землею та новим асфальтом. Цю спеціальну технологію ми привезли з Румунії, але вона особливо важлива для асфальтування аеропорту. На час робіт понад 2 кілометри смуги закриті. А цей капітальний ремонт в основному був необхідний для продовження сертифікату аеродрому. Але після нього аеропорт зможе приймати навіть Боїнги 737. Злітно-посадкова смуга закрита до 10-го числа включно. Якщо будуть роботи завершені скорше, ми можемо нотамом відкрити для прийому повітряних суден. Так що з 11 числа аеропорт вже працюватиме в штатному режимі. Плановий ремонт, який необхідно виконати в обов'язковому порядку, бо при невиконанні даних робіт неможливо б було продовження сертифікату аеродрома. Є ймовірність, що аеропорт згодом зможе відновити регулярні рейси сполучення Ужгород-Київ. Були розмови з міжнародними лініями України щодо відновлення регулярного сполучення з столицею, з Києвом. Також було розмови з іншими авіакомпаніями. Вони готові відновити регулярне сполучення. Йдуть перемовини щодо питання обслуговування повітряного простору над Словацькою республікою. Утім, коли саме відновлять сполучення, поки залишається питанням. Відомо тільки, що між Україною та Словаччиною тривають перемовини щодо проведення міжнародною компанією ІАС аудиту українського провайдера.